Всім доброго дня! Всіх вас кусали комарі. Багатьох з вас кусала мошка. І всі знають, наскільки після цього з'являються дискомфортні відчуття. Наприклад, вкусив вас комар, і буквально через декілька секунд хочеться це місце почухати. Потім знову і знову. Ситуація усугубляється з дітьми, коли укушені діти можуть розчухати таку рану буквально до крові. Хочу вам сьогодні показати два простих способи, як можна позбутись швидко. Швидко – це буквально за 3 секунди, максимум 5, позбутись від відчуття дискомфорту. Перший спосіб – природній, ось така рослина. Вперше я її побачив в цьому році, вперше мені з нею мене познайомили. Росте в селі у моїх батьків, у сусідів. Сусідка сказала, що це декоративна алоє. Я вбивав в гуглі і алоє декоративне, і декоративне алоє, але там ось така рослина не з'являється. Тому хто більш знайомий з рослинами, будь ласка, напишіть в коментарях, що це таке, що за рослина, тому що вона дуже добре допомагає. Що треба робити? Берете, вас вкусив комар або мошка, починає чухатись. Берете листочок, відриваєте. Можна від листочка ще шматочок. Починаєте його душити, щоб пішов сік. І місце укусу просто натираєте цим соком. Не знаю, як у вас, в мене, в моєї дружини, в сина, в племінника, в батьків, помазав, через 3, максимум 5 секунд відчуття дискомфорту немає. Звісно, буває, через декілька хвилин, там, через 5, сік вже підсох, знову починає чухатись, знову помазав, все, без проблем. Зазвичай третього разу мазати не потрібно. Ще раз, будь ласка, подивіться, що це за рослини, напишіть в коментарях. Ось так вона виглядає. Йдемо далі. Наступний природний спосіб – це алоє. Ось я відрізав звичайний вазон, росте в мене вдома на кухні. Тут теж все просто. Алоє, відрізаєте шматочок. Ось так напополам можна. І ось цей шматочка цього вистачає. Укус, помазали, кілька секунд пройшло. Знову підсохло, знову з'явився дискомфорт, знову помазали цією частинкою або тією, що залишилось. Ось я вам зараз, рука блищить чи не видно, блищить. Соку цього достатньо, знімає миттєво. Ну, принаймні, в мене, в члені моєї сім'ї. Я ще думаю, що від різноманітних теж подразнень, там, можливо, опіків теж, можливо, допомагає. Але я не перевіряв, на щастя, від комарів. Від мошки точно перевірено на собі особисто. Ось такі нехитрі способи. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.